Тут на трасі в районі Довжика спортсмени долали дистанції 10, 20 і 30 кілометрів. Кожне коло довжиною 10 кілометрів з поворотами через 5. Першою серед дівчат на дистанції 20 кілометрів була випускниця Житомирського медичного інституту Руслана Тарнавська. Тяжко було проти вітру, проти туди вітру, назад по вітру, але ж не хотілося, щоб мене конкурентки об'їхали. Першими на фініші серед хлопців були учень Київського олімпійського коледжу Ілля Хомич та Микола Бордюх. Я в своєму житті планую стати велогонщиком. Я на останньому чемпіонаті України у Харкові зайняв 2 місця у груповій гонці і у гонці спринт олімпійський. Яких місця? 2 других. За чемпіоном України в тому році в Переяслав-Хмельницькому на критеріумі. Кільцева гонка, групова, кожен другий круг фініш. Хочу стати чемпіоном, олімпійським чемпіоном і пов'язати життя з велоспортом. Стати тренером і тренувати дітей. Це відбіркове змагання серед сільської молоді, де ми відбираємо найкращих, наймолодших наших велосипедистів. Перші місця будуть відбиратися збірна команда, яка прийме участь у вересні місяця у всеукраїнських змаганнях за хто-то майбутнє олімпійці. За мною знаходяться спортсмени, які вже фінішували. Переможці з них візьмуть участь у всеукраїнських змаганнях «Хто ти майбутній олімпієць», які відбудуться у вересні у Переяславі Хмельницькому. Сергій Багінський, Ігор Грач, ЮА-канал Житомир.